Будь ласка, Віктор Галасюк, Комітет з питань промислової політики і підприємництва. Комітет з питань промислової політики та підприємництва пропонує невідкладно розглянути на цьому тижні пакет законопроєктів, пов'язаний зі зняттям з малого і середнього бізнесу в Україні штучного, необґрунтованого корупційного тиску, пов'язаного з перевіркою трудових відносин. Це законопроекти 5711, 6489, 7326 та 8277. Як і весь український малий і середній бізнес, наш комітет виступає за детінізацію трудових відносин. Але жодним чином це не повинно обертатися штучними утисками, необґрунтованими перевірками і корупційним тиском на український малий бізнес. Сьогодні з усіх регіонів звертаються з тим, що зловживають цим інструментом. Тому давайте ми це терміново врегулюємо. Крім того, надзвичайно важливим є прийняття блоку законопроєктів про торгівельний захист України, захист від субсидованого імпорту, від демпінгового імпорту, базовий закон про захисні заходи і так далі. Подивіться, що сьогодні відбувається. Іноземні виробники сьогодні заходять на український ринок, як ніж в масло, знищують сьогодні українську промисловість. Кожна країна бореться за інвестиції, за ринки, за сировину, за робочі місця. Тільки Україна в цьому виступає не суб'єктом, а об'єктом. Шахівницею, на якій сильні світу всього розігрують свою гру. Тому нам треба це виправляти, запроваджувати відповідний торговельний захист, захищати економічний кордон України, створювати привабливі умови для інвестицій, для розвитку промисловості всередині країни. Тому треба невідкладно також розглянути промисловий пакет реформ. Про індустріальні парки законопроекти готові до розгляду. Пане голово, треба ставити, приймати, залучати інвестиції в Україну. Ми на цьому найближчому комітеті розглянемо повторно законопроект про безкоштовність. Ні, 30 секунд, будь ласка. В Комітеті з питань промислової політики і підприємництва на розгляді ми підготуємо на наступний сесійний тиждень законопроект про безкоштовне приєднання до інженерних мереж. Давайте знищимо цю корупційні і бандитські схеми в монополіях і забезпечимо можливість залучення інвестицій, як це є в США, як це є в Ізраїлі. І нарешті треба невідкладно приймати в цілому закон «Купуй українське, плати українцям». Тоді піднімемо українську промисловість, зарплати і доходи. Дякую вам.